В Івано-Франківську у житловому будинку мають намір відкрити виїзний консультаційний центр паліативної допомоги з метою обслуговувати важких хворих вдома та надавати консультації. Мешканці будинку проти, кажуть, такі пункти в житловому приміщенні працювати не повинні. Люди зібрали понад сотню підписів і звернулися до влади з вимогою не допустити роботу центру в їх житлі. В ситуації розбиралися наші кореспонденти. Хоспісу ні. Такі малюнки на вході – творіння жителів ось цього будинку, що розташований по вулиці Ново-Івано-Франківську. Саме це приміщення і повинні були використовувати працівники виїзного консультаційного центру паліативної допомоги вже починаючи з 2016 року. Утім, місцеві забили на сполох. В таких домах, як бувший працівник санепідстанції, вам скажу, в такому домі не має права бути хоспісне відділення. Це дом жилий. А такі приміщення повинні розполагатися в нежилих приміщеннях. Вон там є хосписи, пожалуйста, будуйте там корпус ще один, а в житловому будинку і тут і дитяча площадка, тут така тіснота. То я думаю, що це ніхто не всі буде заперечувати. Досі виїзний консультаційний центр працював у приміщенні обласного центру паліативної допомоги, що обслуговує важко та невиліковано хворих. Утім, там не вистачає місця, розповідають медики. Наразі він вміщує всього 30 ліжкомісць. На випадок потреби доставляють розкладушки, скаржаться лікарі. Плюс є необхідність в лікуванні не тільки дорослих, але й важкохворих дітей. Тому керівники закладу попросили додаткового приміщення у місцевої влади. Прохання задовільнили. І вже незабаром тут планували відкрити виїзний консультаційний пункт. Весь наш відділ має в своєму штаті 20 осіб. Весь наш відділ має в цьому виїзному саме має 20 осіб, дві бригади: медичний персонал, медичні сестри для виїзду додому до дітей і медичний персонал для виїзду додому до дорослих. І це стаціонару, ліжок хворих, які тут там будуть, там не буде, там воно і не планувалося взагалі. До відкриття виїзного консультаційного центру готувалися заздалегідь, збирали позабюджетні кошти. Для цього навіть влаштовували благодійний показ вистави «Оскар і рожева пані» у драматичному театрі імені Івана Франка. Завдяки активному збору коштів 100 тисяч вже потратили на початок ремонту. Однак, зважаючи на конфлікт з жителями, довелося взяти перерву. Призупинили роботу, тому що ми зробили опалення, ми поставили нові вікна, це все на людські гроші, скажімо, на зібрані кошти. І це не бюджет навіть. І виникла ця скандальна ситуація, там почали робити, прорили лівньовку, прочистили і напланували зробити там дорогу, бруківку. Ми призупинили роботи для того, щоб уникнути скандалу, щоб вийти гідно з цієї ситуації. В облдержадміністрації посадовці радять все ж таки шукати консенсусу з людьми. Запевняють, містянам неправильно пояснили, що саме розташовуватимся в їхньому будинку. Люди налякані, що тут буде стаціонар, роздумує начальник департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Мирон Матейко. Каже, не виключення й те, що це приміщення вже хтось собі пригледів. Багато роботи вже зроблено, і це скільки задіяно коштів і громадськості. Воно не необхідно. Якщо вони заважають, що воно мішає десь проживанню, будемо розглядати. Але на сьогоднішній день і розвиваючи і створення акцентують там на ДБМ, там десь є будівельні норми. Повірте, що це ніхто не буде мішати жителям цього будинку. Якщо домовитися таки не вдасться, кажуть керівники хоспісу, то вимагатимуть повернення коштів, які вже потратили на ремонт, і шукатимуть інше приміщення. Щоправда, воно буде не так зручно розташоване, як це. Адже тут вже через дорогу знаходиться обласний центр паліативної допомоги.